Вітаю! В прямому ефірі новини на Суспільному. Про життя Одеського регіону розкажуть наші кореспонденти та я, ведуча Ксенія Процепова. На Троїцькій 25, де 4 грудня сталася пожежа, знаходиться наша журналістка Юлія Мельничук. Ми маємо із нею прямий зв'язок. Юля, що зараз відбувається на місці? Рятувальники продовжують розбирати завали та проводити пошукові рятувальні операції. Станом на цю годину вони розбирають поетапно завали на всіх поверхах. Створюється проект щодо небезпечної ділянки. Через загрозу обвалення стіни пошуки тривають повільно. Вивезено понад 2000 кубічних метрів завалу. На місці пожежі біля будівлі Одеського економічного коледжу люди несуть квіти та лампадки, аби вшанувати пам'ять загиблих. Також тут стоїть шатер для родичів і близьких тих людей, які вважаються загиблими безвісти. На місці з ними працюють психологи, а волонтери допомагають рятувальникам. І наразі це вся інформація в мене. Дякуємо за інформацію. Я нагадаю, наша знімальна група знаходиться біля Одеського економічного коледжу, де сталася пожежа. Внаслідок якої четверо людей вважаються зниклими безвісти. Станом на 13-ту годину загиблих під час пожежі 12 людей. Про це повідомила прес-служба головного управління Нацполіції в Одеській області. Під час пошуково-рятувальної операції станом на 7.15 виявили два тіла. Наразі проводять їхнє опізнання. За інформацією прес-секретарки Одеської міськради Наталії Мальцевої, зараз у стаціонарах залишається 9 травмованих. З них троє неповнолітні. О 10-й годині в Одесі попрощалися із 43-річним Сергієм Шатохіним, рятувальником, який помер в лікарні внаслідок отриманих травм під час пожежі на Троїцькій. Провести покійного в останню путь прийшли рідні, товариші та по службі та городяни. Тему продовжить Сергій Козачинський. Процес прощання з Сергієм Шатохіним відбувся з пасу Преображенському соборі. Провести рятувальника в останню путь вишукувалася черга. Вони виросли на одній вулиці і в майбутньому планували стати прикордонниками. Втім, після служби в армії їхні шляхи розійшлися. Цими спогадами поділився друг дитинства покійного Олександр Фуслер. Поховуванням сказати нічого не можу. Дитинство, завжди допомагали друг другу, захищали. Захотів бути пожежником, став їм, знайшов щось в цьому. За 15 років служби в лавах ДСНС Сергій Шатохін пройшов шлях від рядового рятувальника до командира відділення чергової зміни. З підлеглими завжди ділився своїм досвідом. Про це розповів товариш по службі Олег Рябушечко. Багато чого мог нам розказати такого, яке нам пригодиться в майбутньому. І так завжди і було. Я думаю, що якщо б случився такий же пожар, Сережа 100% виїхав би на нього. З достоинством би виконував всі свої обов'язки, які на нього покладаються. Поховають покійного в селі Градиниці, звідки він родом. На даний час у Сергія Шатохіна залишилися дружина та троє дітей. Сергій Козачинський, Борис Маслівцев. Новини на Суспільному. Одеса. Загиблих під час пожежі рятувальника Сергія Шатохіна та педагогини коледжу економіки, права та готельно-ресторанного бізнесу Ганну Бортюк нагородять званням Героїв України посмертно. Про це вчора під час брифінгу в Одеській облдержадміністрації заявив прем'єр-міністр України Олексій Гончарук. Рятувальник, який загинув при виконанні обов'язків, він буде нагороджений державною нагородою, а його сім'ї, а в нього залишилося троє діток, буде надана вся необхідна допомога. Уряд в п'ятницю ще зібрався на надзвичайне засідання, створив урядову групу, комісію, яка почне працювати в Одесі з вівторка. Також Олексій Гончарук зазначив, що голову ДСНС Одещини Віктора Федорчука відсторонили. І згодом звільнять з посади директора департаменту освіти Одеської облдержадміністрації Олександра Ланчака. Пана керівника ДСНС в Одеській області ми звільнили не тому, що він крайній. Я хочу, щоб це було зрозуміло. А тому, що 4 резонансних пожежі національного, вибачте мені, рівня за останні 3 роки, це для мене сигнал про неефективність роботи просто в цьому регіоні. Не більше, не менше. Тут нічого особистого, це просто про роботу. Зараз він відсторонений. Наші кореспонденти намагалися отримати коментар від Федора Федорчука стосовно його відсторонення. Втім, він, вислухавши питання, кинув слухавку. Наразі ми намагаємося зв'язатися із Олександром Ланчаком, аби отримати коментар стосовно його звільнення з посади. Нагадаємо, 4 грудня на розі вулиць Пушкінська та Троїцька в будівлі Одеського економічного коледжу сталася пожежа. Загоряння почалося на 3-му поверсі в кабінеті завідувачки учбового закладу. Загалом вигоріло 4 тисячі квадратних метрів. Правоохоронці розглядають дві версії загоряння. Порушення правил
збереженої безпеки чи аварійна робота електрообладнання або навмисний підпал. Зазначимо, шестиповерховий будинок вважається пам'яткою архітектури. Його побудували у 1914 році. Зараз там розташована низка фірм та установ. Серед них – Інститут морської біології, Одеська філія Інституту археології Національної академії наук України та коледж економіки, права і готельно-ресторанного бізнесу. О 14-й годині в Приморському райсуді Одеси розпочнеться перше засідання по справі Олександра Ройтбурда. Він оскаржує своє звільнення з посади директора Одеського художнього музею. Нагадаємо, розгляд справи, який мав відбутися 29 листопада, перенесли. Засідання не відбулось через те, що суддя Денис Донцов був відсутній за сімейними обставинами. Олександр Ройтбурд повідомив, що рішення облради про його звільнення з посади є незаконним. Наразі він продовжує виконувати обов'язки керівника Одеського художнього музею. Я хотел бы, чтобы наш музей меня, в частности, оставили в покое. Решение совета не юридически не обосновано и неисполнимо. Наші кореспонденти будуть присутні на засіданні. Подробиці про те, як проходило слухання справи, дивіться у вечірніх випусках. Нагадаємо, 4 вересня на сесії облради прийняли рішення звільнити Олександра Ройбурда з посади директора Одеського художнього музею. За проголосував 51 депутат. Троє були проти. Я кілька разів голосував проти цієї позиції, а зараз ми представили ряд юридичних документів. Раніше була політична проблема, і політично я голосував за Ройбурда. Я його не знаю. Но голосовал за него все время. А сейчас представили документы, что он не отвечает на запросы депутатов 6 раз, что отказывает депутатам в информации, что, значит, там какого-то человека 75-летнего избили в музее. Это представили такие доказательства. Это уже не политический вопрос. Я считаю, что если люди, даже талантливые, ведут себя по-хамски, то надо тогда... к ним применять такие меры. Мне очень импонировало то, что он, как директор художественного музея, создал такое здоровое, хорошее творческое движение вокруг музея, когда общество выступило в роли мецената и помогало Александру реформировать этот музей, проводить в нем ремонты, открывать новые экспозиции. То есть на сегодня, на мой взгляд, это один из лучших музеев в городе. И бесспорно, что человек на своем месте, поэтому, разумеется, я поддерживаю его на месте директора музея и поддержал его сегодня на сессии. Вчора в Одесі біля пам'ятнику Дюку де Ришельє відбулася акція під назвою «Червоні лінії Зеленського». За словами організаторів, мета заходу – продемонструвати єдність та рішучість в боротьбі за Україну. Також під час акції її учасники збирали підписи проти продажу землі. Детальніше у нашому сюжеті. Учасники акції з українськими прапорами та плакатами зібрались на площі біля пам'ятника Дюку де Рішельє. Вони вигукували гасла «Імпічмент Зеленському» та «Нам не потрібен руський мир». Люди долучились до всеукраїнської акції, яка проходила в усіх областях України. Я не хочу, щоб Росія претендувала на наші території, претендувала на наші землі. Тут в Одесі народилися, про тих, що я знаю, 6 поколінь моїх предків. Тут живу я, тут живуть мої діти, мої батьки, звісно. Я хочу, щоб Україна була вільною від Росії. Організатор акції Роман Чорномаз розповів, що напередодні нормандської зустрічі громадські організації та політичні сили вирішили нагадати владі про так звані червоні лінії, а саме вимоги українського народу. Завтра зустріч Зеленського з Путіним. Та ми не розуміємо, навіщо взагалі ця зустріч. І ми вийшли для того, щоб показати нашому президенту, що ми не дозволимо йому здати країну. Якщо будуть погані умови, ми його підтримаємо, якщо він просто хлопне дверями та піде геть. Та будемо далі вже вирішувати іншими шляхами. Олена Мельник прийшла на акцію з гаслом, яке вигадала сама. Червона лінія, пульс країни не розриває її. Каже, виступає проти дій президента. На її думку, деякі з них можуть нашкодити інтересам держави. Вийшла. Вийшла, бо хвилююся за завтрашні події, які будуть у нас за кордоном, там, де буде президент нашої країни. Відстоювати інтереси держави. За словами організаторів, в акції взяли участь більше сотні людей. Юлія Цух, Олександр Хан. Новини на Суспільному. Одеса.
Зазначимо, лідери нормандської четвірки – президент України Володимир Зеленський, президент Франції Еммануель Макрон, канцлер Німеччини Ангела Меркель і президент Російської Федерації Володимир Путін зберуться сьогодні в Парижі. На зустрічі вони мають прийняти рішення, яке стосується майбутнього Донбасу. І наразі це всі новини. З наступними випусками вас познайомить моя колега Ольга Міщук. На своїх екранах ви бачите посилання на наші сторінки у Facebook, Instagram та канал на YouTube. Залишайтеся з нами у соціальних мережах. Я з вами прощаюсь. Гарного та вдалого дня.